Вперше в Черкаському кардіоцентрі хірурги провели операцію на серці, яку дотепер в Україні робили лише в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Впродовж півтора року його спеціалісти зробили 93 операції за методикою італійського професора Фраці. І нині посідають друге місце в Європі по кількості і результативності цього втручання. А нині допомагають черкаським колегам опанувати новітню хірургічну методику. 49-річний смілянин Анатолій Крутніцький, скільки себе пам'ятає, весь час страждав від задухи. Час від часу втрачав свідомість, розповідає чоловік. Пізніше ці випадки стали траплятися частіше. Половину свого життя прожив в задишку. Я думав, що то воно так має бути, що тобто я не звертав уваги. От, відслужив у військах, як положено, займався спортом. Ну, не сильно, але займався спортом і нічого такого. Задишка, просто задишка і задишка. Так, я почав втрачати свідомість буквально за секунди. І мене коли доставили в лікарню, от, там зібрався консиліум, і врачі сказали, що це в мене, як не там називається, ішемічна атака. Після низки медичних обстежень та консультацій пацієнта вирішили оперувати, розповідає головний кардіохірург Черкаської області Олег Журба. На допомогу покликали столичних кардіохірургів. Під час операції зробили трансстравохідне ехо, зразу подивилися, після того серце завелося абсолютно самостійно, ніяких проблем не було, і перевірили, як стан, як працює клапан, яка там обструкція. І показали інтраоперативні результати, вже був хороший, і післяоперативний результат у першу добу, після того був зроблений контроль. Гіпертрофічна кардіоміопатія – спадкове захворювання, яке може стати причиною раптової смерті, каже заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко. Важливо не тільки виявити патологію, а й вчасно її усунути, додає він. В Україні дуже погана діагностика цієї хвороби. Ми знаємо, що по статистиці близько 70 тисяч українців мають гіпертрофічну кардіоміопатію. На жаль, дуже мало їх діагностують. Дуже небезпечна хвороба, тому що всі резонансні смерті, про які ви чули, це школярі на фізкультурі, спортсмени на змаганнях чи на тренуваннях, це люди, які мають таку патологію, не знають про неї і так все фатально закінчується. Черкаський кардіоцентр став першим серед регіональних, де провели таку операцію. Тут створена необхідна база для проведення операцій на серці високого рівня, каже лікар-анестезіолог Інституту серця Юрій Ружин. Кардіоцентр, він знаходиться на високому рівні, тобто і медичний персонал, він готовий до операцій з кардіохірургії, те, що хочеться відмітити. Є добре забезпечення в плані апаратури, яка є. От, звичайно, вона не ідеальна, але в принципі всі операції кардіохірургічні, які можна виконувати в Україні, тут можна виконувати. З інститутом серця Черкаський кардіоцентр співпрацює досить тісно, розповідає Олег Журба. Пояснює, всі оперативні втручання на серці в обласному центрі виконуються лише за методиками, впровадженими лікарями інституту Амосова. В минулому році, завдяки тому, що ми тісно співпрацюємо з Національним інститутом, ми виконали найбільшу кількість оперативних втручань, ніж за всі останні роки. Тому я думаю, що це дуже затратне в плані ресурсів людських, в плані ресурсів матеріальних, але дуже необхідно для наших жителів. Анатолія Крутніцького чекає курс реабілітації, говорять лікарі, а за декілька місяців він продовжить жити повноцінно. Я зараз на теперішній час я в собі чувствую стільки сили, що це серйозно. Вікторія Будевіцька, Галина Компанійця, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.